Команда представляла райони і Тернопіль, 44-ту артилерійську бригаду. Хлопців, хто вчора з окопу прийшов, хто в відпустку, багато є травмованих, багато хто і після операції таке. Ну і вправі так само підбиралися такі відповідні. Змагалися у шести вправах. Починали бігом з гирями. Загальна атмосфера дуже гарна. І хотілося, щоб частіше було, щоб не забували одні одних. Взагалі люди небайдужі були до хлопців. Тому що дуже багато є проблем самих хлопців. І прості пересічні люди, вже пройшла та ейфорія. І каже, ну були то були і що. А так от, таке свято і нагадується. Гирі вагою 32 кілограми Михайло Коваль з Гусятина перекинув через перекладину 21 раз за одну хвилину. Я виходжу в спортзал, вільний час, а в рештому тато з мамою родили таким сильним. Ну і ще так, як ігри сьогодні у нас між військовослужбовцями, то не хочеться дуже підводити свою команду. Ну і стараєшся, викладаєшся. Корисно, щоб молоде покоління побачили, які в нас є молодь теперішні, щоб вони мали кого наслідувати. Найактивніше вболівала за свою команду Алінка з Хоросткова. Тому Хоростків! Вони спають дуже класно, енергічно і нема слів. Сергій Масенцов родом з Дніпра. Рік як демобілізувався. Не забуває побратимів. На пропозицію взяти участь у таких змаганнях відгукнувся одразу. На війні рух – це життя. Не будеш рухатись, додому не повернешся. І тому фізична підготовка має бути на вищому рівні у всіх військах. Бо без цього ніяк. Так зібратися всім. Не виходить, в когось служба, робота, хто вже позвільнявся, сім'я там буває. А так зібратися, побігати, позмагатися, зустрітися з друзями, файно, і для людей зробити забаву. У Хоросткові відбувається змагання з богатирського багатоборства, присвячені герою АТО, який загинув в 2014 році на початку бойових дій в АТО Миколі Руснаку. Зараз вправа перетягування линви. Перетягування линви по мокрій траві і болоті супроводжувалося потоком емоцій. Це остання вправа, після якої визначали переможців. Вправи дуже складні, як фізичне навантаження, так і психологічне. Ну, дуже таких багато вправ, які і не під силу виконати професійним спортсменам. Так що я думаю, що наші хлопці дуже великі молодці. Впродовж турніру лідирували Гусятин, Підволочиськ і Хоростків. За підсумками шести вправ перемогли гусятинці. Світлана Шумна, Оксана Галіяш. Новини.